Друга обсессия. Турнір UK Championship. Перший раунд грається з 11 фреймів. Також на цьому турнірі грає Женсен Тон, який програв зараз, і Майч Сен Грейв. Джиммі Вайт, який теж програв. Рей Дейв. Марк Аллен, який виграв свій матч від Джордана Брауна. Керрі Вілсон, який виграв матч із Сельта. Марк Селбі зіграє з Хосейном Мопейном завтра. Джек Лісовський, XUC зіграє. Шон Мерфі, який зіграє з Девідом Гілбертом. Джет Трамп, Ксяо Боном. Джой Перрі виграв Ніла Робертсона, Стюарт Бікхам. Зараз зіграє Лука Берцель, який виграв Хаунтіна. Том Форд виграв Джо Хіггінса і Марк Джей Вільямс, який грає. З Джеймі Кларком на другому столі. Дінджена Ху, який виграв Маріо Хавкінса, 6-3, Джей Лонг, який виграв Ян Бентау. І Роні Осамо, Меттю Стівенса. Так, початок п'ятого фрейму. Бікхам забирає, забиває червоний м'яч ближню ліву лузу. Вихід на чорний м'яч. Забиває його праву дальню лузу.